Дійсно, це є питання цивілізаційного вибору для України. Бути в системі демократичних країн, якими є системами є Європейський Союз і НАТО, або бути поза цією системою. Я виключаю варіант участі України в системі колективної безпеки так званого Ташкентського договору. Це виключено. Отже, ми в Україні, в тому числі українська політична еліта і влада, постійно шукали свій шлях, на відміну від наших сусідів країн Центральної і Східної Європи, які однозначно визначились після розпаду Радянського Союзу, що вони йдуть і в НАТО, і в Європейський Союз. У Україні, на жаль, такого не було. І це усвідомлення з'явилося лише після брутальної агресії Росії проти України, коли більшість тих, хто підтримує членство України в НАТО, зросло втричі. І це дуже сильний показник. Але хіба не можна було це усвідомити без російської агресії, задовго до російської агресії? На жаль, оця політика Росії, загравання, створення п'ятої колони, вона весь час заважала Україні визначитись своїм цивілізаційним вибором. Сьогодні такого питання немає, але питання полягає в іншому. А чи готове НАТО прийняти і запросити Україну до членства в НАТО? На мою думку, не готове. Чи швидко і як скоро Україна може стати членом НАТО? На мою думку, лише після того, як ми забезпечимо врегулювання результатів і наслідків російської агресії, коли перейдемо до мирного життя, коли будемо відповідати своїх стандартах не лише військовим стандартам, а ми ще не відповідаємо, а й стандартам демократії, прав людини, верховенства права. Оце ключові питання, які ще не виникли в Україні. Тому, на мою думку, лише після того, як Україна отримає сигнал з боку НАТО, що НАТО готове розглядати членство України, на мою думку, пройде не менше 10 років, поки Україна може реально претендувати на членство в НАТО. Але НАТО – це не єдина система гарантій. Існує інша система гарантій, яка відома як Major Non-NATO Ally. Англійською мовою це звучить, а українською це звучить головний союзник, не член НАТО. Це така система двосторонніх договорів, які Сполучені Штати мають з країнами, не членами НАТО, такими як Ізраїль, такими як Південна Корея, такими як деякі латиноамериканські країни. Чим важлива ця система? Вона важлива тим, що вона надає гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. Поки що ми не маємо ні запрошення до цієї системи двосторонніх договорів, ні до НАТО. Отже, ми повинні зробити свій, проробити свою домашню роботу, виконати і зрівнятися в своїх стандартах до стандартів, які існують в НАТО, і зміцнювати свої збройні сили, зміцнювати свою економіку, боротися з корупцією і виводити Україну на рівень передових країн Європи і світу. Ще одне маленьке запитання. Чи можливо взагалі з Росією влатнати цей конфлікт, цю війну виключно з дипломатичним шляхом? На мою думку, тут і Юлія Тимошенко дала відповідь, що треба поєднання військової потужності і політико-дипломатичних методів. Я вважаю, що ми не можемо покладатися лише на військові потужності, оскільки ми не можемо зрівняти з другою за потужністю армії у світі. Тому наш шлях полягає в тому, щоб зміцнювати Збройні Сили України, робити їх сучасними, з сучасними озброєннями і політико-дипломатичними методами досягати таких форматів переговорів, які би привели до результату. Поки що мінський формат і так званий нормандський формат, це вже очевидно, за 4,5 роки довів свою безуспішність або неуспішність. Тому треба шукати нові формати. На мою думку, правильна думка про те, щоб переводити на формат так званий
Будапешт Плюс. Нинішня влада втратила таку можливість в 2014 році, коли був започаткований так званий Женевський формат за участю Сполучених Штатів і Європейського Союзу як інституції. Тому треба зараз підтягувати і посилювати цей формат, звичайно, не відкидаючи Мінськ, але видозмінювати формат і зміст домовленостей за участю країн-учасників.